водою, ширя усе охоплюючи сам. Та ти з'явився світлом і всемогутнім словом, створив і простір весь і небеса. Чи є такий, як Бог? І хто на нього схожий? Де сон його на небі? Де сон його на небі? На землі? За тази чаша поговорить? Знов побачить вони? І небеса, як що існує, кориться йому. Ти Альфа і Омега, нема крім тебе Бога, ти твориш світло і женеш пітьму. Чи є такий, як Бог? Дорогі друзі, брати і сестри, сьогодні чудовий день Господь подарував для усіх нас, і ми маємо можливість з вами бути в Домі Господньому. Я запрошую вас підвестися на ваші ноги, подивитися на тих людей, які сидять праворуч і ліворуч від вас, і привітайте один одного, побажайте щось хороше, познайомтеся, якщо ви їх не знаєте, і хай Бог благословить наш час сьогодні в Домі Божому. Будь ласка, познайомтеся один з одним. Сьогодні день, коли ми, як церква, по-особливому хочемо дякувати Богові за всі його благословіння. Ми сьогодні по-особливому приблизимося до Бога, відчуємо його милість, доброту до нас. Це день, коли ми будемо згадувати велику Божу любов і Божу благодать, яку він являє до нас. Це Божий подарунок кожної миті. Як вам такий подарунок? Щоденний стукіт серця чи дихання? Пора року, яка змінюється, земля, яка крутиться навколо сонця, і багато чого іншого Господь сьогодні дарує для нас. Ви знаєте, День подяки – це день, який має тривалу історію. І вже понад 3,5 тисячі років тому ми згадуємо про нього. Ще коли ізраїльський народ вийшов з єгипетського рабства, і вже тоді головна ціль була віддати подяку для Богові. Віддати подяку Богові і за врожай, і за всі ті милості, які Господь сьогодні дарує для нас. Повторення закону написано такі слова: «Стережися, щоб не забув ти Господа, Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів Його, і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі,
щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножаться тобі, і все, що твоє, розмножиться, щоб ти і не загородилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа, Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Брати і сестри, вдячність – це запорука довголіття, це запорука благословіння народу. Тому юдеї трималися цієї заповіді, відзначаючи день жнив, написано так. І свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі. І свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою. Початки первоплоду твоєї землі принеси додому Господнього, Бога свого. Я запрошую вас зараз поклонитися Богові, якому немає подібних. Богові, чиє ім'я вище всіх імен. І псалмоспівець пише, що Господь – володар мій, Бог – цар мій, і твоє ім'я вище всіх імен. Будь ласка, поклоніння. Закликати вас разом із зі мною прочитати чудове місце, Псалом 135. І я буду читати першу фразу, і ми як церква будемо проголошувати, яка велика милість Божа до нас.
135-й псалом Давид пише наступні слова. «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Тому, хто чуда великі, єдиний вчиняє, бо навіки Його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки Його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки Його милосердя. Хто світила великі вчинив, бо навіки Його милосердя. Сонце, щоб вдень панувало воно, бо навіки Його милосердя. Місяця і зорі, щоб панували вночі, бо навіки Його милосердя. Хто про нас пам'ятав у пониженні нашим, бо навіки Його милосердя. І від ворогів наших визволив нас, бо навіки Його милосердя. Хто кожному тілові хліба дає, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки Його милосердя. Його милосердя. Дякуйте Господу Богу.
сестри, зараз наш час для того, щоб ми відкрили своє серце вдячністю Богові. В хвалі поклонилися і подякували йому за всі ті милості, за всі ті добродійства, які Господь сьогодні робить для нас. Зараз наш час для молитви. Якщо ви є на серці бажання подякувати Богові, нехай ваша молитва буде дуже короткою і дуже точною і конкретною. За що сьогодні ви хочете подякувати і прославити Господа? Будь ласка. Амінь. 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 Отець Небесний, ми дякуємо тобі за те, що ти добрий Господь, ти великий Господь, і ми сьогодні хочемо віддати тобі дяку, ми хочемо віддати тобі хвалу і прославити ім'я твоє. Ми дякуємо тобі за те, що ти добрий Бог, і ти так багато робиш для нас. Кожного дня, Господи, серце наше б'ється, ми маємо що їсти на наших столах, ми маємо врожай, ми маємо силу і здоров'я, Господи, ми щиро дякуємо тобі за це. Ми дякуємо тобі за слово твоє, яке ти залишив для нас, і сьогодні, коли ми читаємо його, ми чуємо твій голос, і ми знаємо, як ми маємо жити, і що ти хочеш сказати для нас. Господи, ми дякуємо тобі за кров твою святу, яку ти пролив за нас, яка очищає наші гріхи сьогодні. І ми сьогодні є діти твої, як церква твоя. Господи, ми хочемо сьогодні в цей день віддати тобі особливу вдячність і подякувати тобі за всі ті великі, багаті благословіння і дійства, які ти робиш у нашому житті. За чуда, за зцілення, за здоров'я, Господи, що в нас є достаток, що ніхто із нас не живе на вулиці, що в кожного із нас є будинок, в кожного з нас є машина, кожен має працю, Господи, а хто не має, благослови, Ісусе. І ми дякуємо тобі за всі ці благодійства, які ти даєш для нас. Нехай в сьогоднішній день ім'я твоє буде прославлене, нехай серце наше буде вдячне, і ми поклоняємося тобі, ми славимо тебе, наш добрий і вічний Господь. Амінь. Ми ще продовжуємо поклонятися і дякувати Господу. Будь ласка. Жив у гріхах, пам'ятаю, ким був я. Був сліпий, згублений, безнадійно я застав. Гріх розділяв нас, велика прірва ця. Але навіть у безодні ти тримав моє життя. І ти заради нас на землю Бог прийшов, цар залишив трон небесний, явити світ любов. І там, на хресті, Ісус платив мій борг, зняв кайдани і дав надію, вільний я в тобі, мій Бог. Дякую за твою любов, дякую за те, що
будь ласка, залиштеся стояти деякий час на ваших ногах. Знаєте, потрійна вакцина від депресії. Завжди радійте, без перестанку моліться і подяку складайте за все. Ми будемо мати зараз спеціальну молитву благословіння за Божу опіку, Божу турботу за нас на протязі цього року до цього дня. Але вона в нас буде сьогодні особлива. Ви знаєте, ми звикаємо, можливо, в нас є гості в ваших церквах, що зазвичай це роблять пастори в нашій церкві. Сьогодні я запрошую особливих братів. Я зараз поясню, чому я їх запрошую помолитись. Я запрошую Толіка, Даніка і Давида. Вийдіть, будь ласка, сюди для молитви. Знаєте, подяка, вона дорого коштує. Часто подяка в нашому житті – це просто реакція, позитивна реакція, емоційна. Будь ласка, візьміть ті предмети, за які ви будете дякувати і молитись. Часто подяка в нашому житті – це просто емоції позитивні, які склалися в нас, і ми хочемо дякувати Богу за це. Але ці брати мають особливі переживання, були особливі переживання в їхньому житті, і сьогодні їхня подяка буде особлива. Коли ми будемо приєднуватися до їхньої молитви, подумайте, на основі чого народжується ваша подяка. Рік назад Толік приїхав, приблизно рік назад, він приїхав сюди до нас в церкву з Маріуполя. Він буде дякувати сьогодні за хліб, за той достаток, який маємо на столі. Коли ви сьогодні повернетеся до ваших будинків, коли повернетеся в те, що ви надбали за багато років життя, він повертається там, де живе, але те місце, де він жив, його вже немає, його вже не існує. Той звичний устрій життя, до якого він був, звикав всі роки його життя, його немає. Сьогодні він в новому місці, і сьогодні він від імені всіх нас буде дякувати Богу за той хліб, який ми маємо. Давид подякує сьогодні за плід, який ми маємо в нашому житті, за дітей, які народилися в нашій церкві на протязі останнього року. У Давида також народився син, але декілька днів назад Бог його забрав. Коли ви сердитесь на своїх дітей, пам'ятайте, що це плід, який Бог дає вам. Ми будемо за них дякувати сьогодні. Данік подякує сьогодні за всіх людей, і в тому числі кожного з нас, чиє життя було змінене ось цією книгою, Словом Божим. Він подякує за всіх людей, які цього року прийняли хрещення, хто примирився з Богом. І він є один із них. Підтримуємо їх в їхніх молитвах. І будемо молитись. Господь дорогой, велика благодарність тобі і слава. То, що ти нас любишь, и Твоя милость сегодня над нами. Благодарю Тебя, Господь, за то, что, несмотря на обстоятельства жизни, в которых мы оказываемся, Ты никогда не оставляешь и не покидаешь нас, Господи. Благодарю Тебя за то, что Ты даешь нам на каждый день хлеб насущный, Господи, за то, что Ты кормишь нас, одеваешь, заботишься о нас, Господи. Слава Тебе за это. Ты видишь, Господи, сколько во всем мире людей, которые не имеют хлеба на столе, Господь, которые нуждаются, Господь, которые лишились своего жилья, Господь, лишились чего-то еще, Господь, своих близких. Я прошу Тебя, Господь, смилуйся над ними, Господи, и пошли им все необходимое для их жизни. Помоги, Господь, всегда видеть Твою руку во всех наших жизненных переживаниях, обстоятельствах. Благодарю Тебя, Господь, за все. Аминь. Аминь. Господь, мы звертаемся до Тебя, Господь. Ти жило, джерело благодаті. Дякую тобі, Господи, що це джерело, воно не закінчиться, Господь. Ти дав нам воду, яка зачиняє, Господь, і наповнює наші серця, Господь. Ти дав нам плід наших рух, Господь, і нашого серця, Господи. Дякую тобі, що ти наблюдаєш над нашим життям, Господь, що ти любиш нас і Ти даєш нам, Господь, показати цю любов нашим самим дорогим, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш, Господь, і Ти відтримуєш
Господь, то, що ти поволив, Господи. Ми звертаємося до тебе, до твоєї благодаті, що ти продовжив це, Господь, і що ти з милості, Господь, звернувся твоє серце до нас, і ми вдячні вічно тобі за це все, Господь. Амінь. Амінь. Батько Небесний, дякую тобі за твоє слово, і що ми можемо виховуватися в християнських сім'ях і виростати так, як вчить нас слово. І я дякую тобі, що ти мудро його написав, і ти розписав все, що нам потрібно, щоб бути з тобою і бути, і як жити християнським життям. Благослови нас, дай нам, Господь, розповсюджувати це слово, щоб ті, хто не мають можливості цього робити, щоб вони знали про тебе, і дай нам просто говорити це людям і показувати своїм життям, Господь, як це потрібно жити, і благослови тих людей, які зараз є в таких країнах, де немає Біблії або де це притіснюється. Благослови, щоб твоє слово, Господь, воно було проповідане по всій землі, і дай нам бути одним із тих людей, які будуть говорити це людям. І ми тобі дякуємо, Господь, за твою милість, що ми можемо бути на цьому місці. Дякуємо тобі за тих людей, Господь, які увірували в тебе і вступили в завіт з тобою через те водне хрещення. Дякуємо тобі за тих людей, які прийняли таке рішення слідувати за тобою. Благослови кожного із нас, щоб наше життя, воно, Господь, і надалі було християнським, щоб воно ми могли світити, Господь, не тільки на словах, але і на ділах, щоб ми показували твою любов для інших, Господь, і любов один до одного. Амінь. Амінь. Будь ласка, ви можете займати ваші місця. Дякую. Так високо, а ти близько.
Хочу запросити до слова Олеся, який буде говорити проповідь для тих, хто сидить ось тут найближче, близько. Це будуть діти. І давайте налаштуємо своє серце, свій духовний слух. І не тільки діти, а й дорослі будемо уважні до того, що Господь сьогодні приготував для нас. Будь ласка. Good morning, everybody. You know, pastors always tell us not to say good morning. But when you say in Ukrainian «мир вам», in English, it's peace to you. It's a little bit weird to say hello in the morning, is it not? So, good morning, everybody. Greetings. I hope you guys had a good morning, ate some good food, and I probably know that lunch is going to be pretty heavy, too. But a couple of questions for you guys before we read a couple of passages to you, with you. Who knows why we're celebrating this day? What's the name of this day in English? It's not Thanksgiving. Anybody else? It's not Christmas, no. It's not Easter. Okay, what's it in Ukrainian? Huh? Святожнив. Who knows what's it going to be in English? Harvest Day, Igor, thank you. We all have the inner child in us. It's Harvest Day, and right away we always think it's Thanksgiving, right? We are thankful for the food that is on our tables. But Harvest Day carries a little bit of a bigger meaning for the Ukrainian community, for people back in Ukraine. Why? Because we don't have to work with our hands a lot of times to in our gardens. Who has a garden at home? Okay, your parents have gardens at home, right? Do you guys help them? Have you ever used a... Як то по-українськи? Сапка. I'm not going to say it in English. How to help your parents in the garden? Anybody did it before? Or with the shovel to shovel the dirt? You see, we don't get it. And so a lot of times we don't understand the hard labor that our parents had to go through in order to provide year after year after year after year to have food on our tables, to have food on their table. For us, it's easy. We can go to our local market, Safeway, Fred Meyer, Costco, and the shelves are stocked with food, and all we have to say is thank you, because that's our Thanksgiving. But I bet you when we go home, we're not going to have a turkey on our tables. That's only for Thanksgiving. Today, we're celebrating Harvest Day. Second question I have for you is,
maybe it's for everybody. Do you have a good memory of an apple that you tasted that was like your favorite apple? Where'd you get it? At a store. My memory is we used to live in apartments on Canyon Road, Canyon Drive, I believe, here in Kent. And there was a tree. And I remember there were these very sweet green apples growing on this tree. And what I had to do, I was, I think, 10, 11 years old. I remember climbing that tree, taking that apple, and tasting how sweet it is. I still remember the taste because I think it's like my childhood memory, right? That sweet apple, green apple, I never forget it. Probably, I think, older generation, same thing. If you maybe climbed the tree before, remembering that process to get that fruit, that apple, to eat it for the first time and knowing where to get it every single time. I remember that fruit. And I always went to it, always wanted it. Today we're going to be talking about fruit, about maybe a good and bad apple. In the beginning, it's written that when God created the plants, when God created the trees on the earth, it's also said that he created the fruit that go with the tree. For every single different tree, it says God made the tree to produce the fruit based on that tree. And so every single tree has its own unique fruit or its own unique vegetation that it produces. And so I want you guys, we all, to read Matthew 7, 15 through 20. And this is Jesus talking to a group of people. And he says this: "Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly are ravenous wolves. You will recognize them by their fruit. Are grapes gathered from thorn bushes or figs from thistles? So every healthy tree bears good fruit, but the diseased tree bears bad fruit. A healthy tree cannot bear bad fruit, nor can a diseased tree bear good fruit. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Thus you will recognize them by their fruit." Every single tree produces its own unique fruit. But between those trees, there's sometimes good trees and bad trees. You guys had, like, I was the reference of that sweet apple. Have you ever had a bitter apple? Or a fruit that was bitter or very acidic, very sour? Is it pleasing to eat? No. Right away, you're probably going to spit it out and never eat that fruit again, or that apple, or whatever it is. Why? Because either the tree is bitter, it has some kind of disease, and so it's not good to eat that fruit. And you're going to be looking for something else. And so there's good fruit, good trees that produce healthy fruit, that sweet, that apple that you always want to go and eat. And there's trees that are diseased, how Jesus says, that don't produce good fruit. And so what happens is there's a lot of times that bad fruit, that diseased fruit, is us before Jesus. We were all, how the Bible says, we're all sinful. And that's us before we met Jesus, producing bad fruit, producing fruit that is sour, that is bitter, that nobody wants, that is pointless. It gets thrown away. And that is healthy fruit. When we meet Jesus, when we accept him, that is what we start producing. We start producing healthy fruit. Acts 26:20 says, when Paul's defending where he did, he says, "I went to this place, to this place, to this place." Acts 26:20. At the end, he says that they should repent and turn to God, performing deeds keeping with their repentance. Paul here is calling us that after we repented, after we got to know Jesus Christ, there's a specific fruit that we're supposed to produce. It's not supposed to be bitter. It's not supposed to be fruit that somebody wants to spit out. It's supposed to be fruit that people enjoy. It's supposed to be fruit. It's supposed to be those good deeds that show what kind of people we have become. Deeds appropriate to our repentance. Deeds that show that we now are believers in Jesus Christ. When we get to know Jesus, our fruit needs to change from bitter to sweet, producing not diseased fruit, but healthy fruit. In Colossians chapter 1, verse 10, Paul again says, "So walk
in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to Him, bearing fruit in every good work, and increasing in knowledge of God. To produce the fruit of every good work, and to grow in a knowledge of God. So how do we, once we repented, once we know Christ, how can we continue to grow? How can we continue to produce this good fruit? In John chapter 15, a very known passage, when Jesus talks about the vine and the branches, he says in verse 4 and 5, "Abide in me and I in you, as a branch cannot bear fruit by itself unless it abides in me and the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. Whoever abides in me and I in him, he is that bears much fruit. For apart from me, you can't do anything." That fruit, right, that's hanging on the tree, what is it connected to? A branch. What is that branch connected to? The tree. And the tree gets all its nutrients from the roots, from the soil that's around it. If a branch that produces the fruit is disconnected from the tree, what happens? It can't produce fruit. The fruit's gonna rot, and that's it. The branch is considered dead. You can't really connect it back. I want you guys to understand, in order for us to produce the fruit, we have to be the branch that is holding on constantly to the root, to that trunk. And the way we do it, we have to hold on as that branch holds on to that trunk. We have to hold on with our hands to God's word. Just like how a branch gets all its nutrients, gets the vitamins that it needs to produce the fruit. In order for us to produce the fruit in our lives, we also have to hold on tight. We have to hold on and read God's word. We have to hold on to know to get the nutrients in order how to produce this good fruit, healthy fruit. And this fruit, I think you all know it, is the gift of the Spirit. And Paul writes, there's multiple ones. Who knows the gift of the Spirit? Galatians chapter 5, verse 22 and 23. There's love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. And Paul says, against such things there is no law. That is the fruit of the Spirit. It's all of them. To show in our deeds, we have to love. We have to be patient. It's hard to say in order. We have to have peace, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. We have to practice these things in our life. We have to show that we have changed, that we're producing this healthy fruit by living out according to the gift of the Spirit. Now, the final conclusion that I want to say, right? You remember that apple, that sweet apple that you guys have a memory of eating. Do you guys want to have it again? Do you guys want to go climb that tree in order to take a bite of that sweet apple? I want you guys to do the same thing. To, as you're producing the fruit, that people want to continue coming to you and experiencing that fruit of the Spirit. Experiencing the love, experiencing the patience, the joy, the self-control that you guys have, you guys show in your life. Because the fruit, if you produce the healthy fruit, people are going to come to you and want to talk to you. They're going to want to be with you. Because you have the fruit. Because your fruit is not bitter. It's sweet. Because they see that you have love, that you have patience, that you care about them, that you have self-control, gentleness, all these things that are going to keep coming to you because you showed that fruit. So remember, in order for us to produce healthy fruit, we have to know Jesus Christ. When we know Jesus Christ, we have to be connected to the source. We have to hold on tight to the Bible, to God's word, in order to get nutrients to produce that good fruit in us. And third one, to continue to producing it so that people can come and taste how good it is to know Christ and to follow his word. Amen? Amen. Right now,
I know there's a song with the kids. And then we're going to have a special prayer after. Ти понад усе, Бог незмінний, тобі я цінний.
Слава Богу. Давайте ми встанемо. Я прошу Віталік, де ти є? Воробель. Тіна і Фаніна, йди сюди. Де Віталік? Ми зараз будемо мати спеціальну молитву. Ви помолитеся. Помолитеся за Україну. От сьогодні ми святкуємо свято жнив. Ви народили, Фаніна, ти народилася в Америці. Тут легко. Ти з нею допомагаєш багато вдома. А помолимося за Україну, за тих людей, які, може, не мають ту багатство, яке ми маємо на столі. Яке сьогодні немає, може, хліба. Помолимося, щоб Бог їм благословив нашу країну Україну. Мовіть по-англійськи або по-українськи. Я закінчив. Боже, дякую тобі за сьогоднішній день. Дякую тобі, що ми змогли прийти сюди. Благослови тих людей, які зараз на Україні, які не можуть бути разом з нами. Благослови всіх воїнів, які зараз воюють за Україну. Бережи всіх воїнів, які зараз на війні. Амінь. God, thank you for this day and thank you for everything you gave us. God, thank you for that we don't have a war in here and bless everyone in Ukraine that everything was good there. Amen. Боже, дякую тобі за день, дякую за те, що ми можемо сюди приходити, за те, що ми можемо славити Твоє Слово. Дякую тобі за те, що ти нас благословляв, оберігав. Зупини війну в Україні, ми тебе дуже сильно просимо. Благослови всіх воїнів, що захищають Україну. Благослови всіх, що там живуть, щоб там було мир і спокій. Дякуємо тобі за все. Амінь. Симоні, батько, я тобі дякую тобі за любов і милість твою, за твою чудову благодать Твоєму Сині Ісусу Христі. Боже, дай, щоб ми приносили плід по вірі в тобі, мій Бог. Приносили той плід, який є гідний, і який люди хочуть пробувати і бачити, який є ти добрий. Як тобі, Боже, ти благословляєш нас в цій країні. Боже, і ми мало журимося за те, що буде на столі, за те, що є на холодильниках. Боже, нам дуже легко піти купити все. Боже, але не так є легко на Україні. Боже, тим, що ми радіємо тут, а Боже, люди моляться, Боже, піклуються, трудяться за те, що і думають, що їсти. Боже, благослови нашу країну, Україну. Благослови людей, які там зараз живуть, які воюють. Боже, ти благослови, дай їм, Боже, цей хліб на кожного дня, Бог. І дай їм хліб, Боже, духовний, щоб вони пізнали тебе так само і могли примиритися з тобою. Благослови і будь прославлений, Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Церква, можете присісти. Для того, щоб зрозуміти духовні таємниці вічного життя, Христос приводив такі прості, звичайні земні приклади. Щоб люди могли зрозуміти, як правильно прожити земне життя. На прикладі притчі про зерно, яке сіється в землю і падає на різну землю в різні місця, і по-різному проростає, Христос тим самим сказав, що ми маємо бути тією доброю землею, з якої проростає зерно і приносить добрий плід. І Він сьогодні запитує кожного, як проживається в нашому серці зерно Слово Боже. Що ми сіємо? Що ти сієш? Летять на поле птиці, вибери.
засів пшениці. Залишися без плода, залишися без плода. Ти сіяв на каміння, що посіяв, камінь твердий землі мало, зійшло зараз і зів'яло. Ці сходи не дадуть вони плода, не дадуть вони плода. Що ти сіяв? Чеканні не обмане, а стократний плід нам дасть, а стократний плід нам дасть. Що ти сіяв? Я в смертнім тілі, словом у своїх чи в ділі, те пожне за гробом кит, те пожне за гробом Певно, коли брати співали пісню, знаєте, в мене в пам'яті чомусь відразу асоціюється певна історія, притча, яку Христос відкриває для нас. І в цій притчі Христос відкриває для нас дві площини. Це той, хто сіє, і той, хто приймає. Я собі так допускаю думку, що ось цей ґрунт, який не приймає або приймає зерно, це є серце наше. І задаємо собі питання, чи завжди ми приймаємо те, що Господь хоче сказати до нас через слово своє, через проповідь, через когось іншого. І разом з тим, ми є тим зерном, яке може проростати в чиємусь серці. І це зерно пізніше принесе свій плід, якщо воно добре і впало на хороший ґрунт. Знаєте, після зустрічі з Христом життя апостола Павла, воно змінюється, і він починає сіяти. Він починає сіяти Слово Боже, і це приносить свої плоди. І сьогодні це Слово сіється на цьому місці, і сьогодні це Слово змінює моє і ваше життя, і ваше серце. Наприклад, твого життя апостол Павло говорить, що «Твій біг я закінчив, віру я зберіг». І на кінець мені приготовлений вінець.
І цей вінець, Господь сьогодні одягне на мою голову. Псалмопівець в 134-му вірші описує Божу велич, як так написано. «Все, що Господь, все, що хоче Господь, те Він чинить на небі та на землі, на морях та на всяких глибинах.
Підіймає він хмари від краю землі, блискавиці вчинив для дощу, випроваджує вітер з запасів своїх. Господи, ймення Твоє віковічне, Господи, пам'ять Твоя з роду в рід. Доме Ізраїлів, благословіть Господа. Ааронове доме, благословіть Господа. Доме Левіїв, благословіть Господа. Хто боїться Господа, благословіть Господа. Благословений Господь від Сіону, що мешкає в Єрусалимі. Алілуя.
весь народ сказав амінь. Дорогі друзі, зараз особливий час для наших оголошень і про заходи, і події, які відбудуться в церкві, і те, що має відбутися в майбутньому. Я попросив би братів підготувати слайди, коротенькі оголошення, і після чого я запрошу пастора Олександра до слова. Щонеділі проходять церковні групи. Якщо ви відвідуєте одну із них, будь ласка, продовжуйте це робити. Або якщо б ви хотіли приєднатися до однієї із груп, ви можете подивитися ось там на екрані мобільний телефон, ім'я, або підійти до братів, служителів, які ж тут попереду, і вам вони в цьому допоможуть. Також сьогодні ввечері має відбутися такий музичний вечір. Хто має бажання, благодійний вечір в підтримку України. Це буде знаходитися не в цьому приміщенні, а в церкві Життя, де є пастор Віктор Прохор. Тому, хто має бажання, приходьте о 6-й годині. Також, якщо хтось із присутніх шукає себе в служінні, особливо в музичному служінні, ви можете приєднатися до цього прекрасного хору, до групи, також до іншого молодіжного хору. Є багато різних гуртів. Ви можете про це повідомити. І якщо ви маєте цей дар, я думаю, що відповідальні диригенти, музиканти, вони вам допоможуть його розвивати. Наступне оголошення – те, що в суботу о 7:30 вечора відбудеться зустріч церковної ради. Будь ласка, будьте уважними. Вже від наступної неділі, це 1 жовтня, друзі, зверніть увагу, наступна неділя в церкві буде 2 потоки служінь. Перше буде о 9 годині ранку і наступне об 11:30. Тому, будь ласка, потурбуйтеся про те, щоб ви встигли на одне чи на інше. Також в наступну неділю ми маємо спомин страждань, і він буде вже на 2 потоках. Також в наступному місяці... Ні. Можливо, я зміню мікрофон, так? Працює. В наступному місяці, на екрані ви бачите, 20-22 жовтня, ми маємо таку сімейну конференцію. Запрошуються всі сім'ї, буде 2,5 дні таких глибоких семінари, будуть цікаві спікери і просто гарний час спілкування один з одним, з церквою, з новими людьми. Запрошуємо всіх, і на завершення цього всього буде така гарна романтична вечеря, яку потрібно буде принести з собою. Для вас все приготують, і церква про це потурбується. Але для вас потрібно зареєструватися вчасно. Чому? Тому що час реєстрації, він обмежений. І кількість місць, вона також обмежена. Тому, будь ласка, будьте уважними. На екрані ви бачите QR-код, по ньому можна зробити реєстрацію. Тому, друзі, поспішіть, не затягуйте. Хто був на церковному ретриті, ви знаєте, хто не був, ми для вас зараз його покажемо в коротенькому відео. Нагадаємо, що в церкві минулого тижня мали гарний час. Церковний ретрит – це були так само глибокі теми, семінари підіймалися на сімейну тематику. І зараз я попросив би відеооператорів, будь ласка, коротенький звіт про те, як проходив цей ретрит. Будь ласка. We'll be right back.
Дякуємо операторам за хороший такий відеосюжет. Я запрошую зараз групу, будь ласка, до пісні. І, друзі, якщо ви хочете більше знати оголошення, якими живе церква, ви можете приєднатися до церковних чатів, груп, які ми маємо, і ви будете більше будете в контексті того, що відбувається в церкві. Будь ласка. Землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, і чи побачимо його. Та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом. Моїй, нехай
бачать люди всі. Нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїй. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди. Живе в серці мої, що святий Господь живе в серці мої. Слава Богу! Олесь сказав зранку не вітатися, мир вам. Ну вже під кінець зібрання можна сказати мир вам. Ми маємо сьогодні в нашій церкві ось свято, яке ми називаємо свято жнив або свято плодів. Я пам'ятаю, діти, хтось казав, сьогодні Крисмас, ні? Дивіться, який я confusion для вас приніс. Сьогодні не Крисмас, але у нас стоїть Christmas tree, да? Це щоб хор нагадати, скоро Крисмас, представляєте? В кого десь день народження в тому районі, готуйтеся, вже скоро Крисмас. Сьогодні ми святкуємо свято плодів. Плід – це результат. І ми маємо святкування результату. Якщо подивитися на ту вітрину там, да, хтось її, хтось ці плоди або ті рослини, на яких вони росли, ті дерева, де вони росли, хтось їх колись посадив, зростив, впливав, піклувався, захищав, підливав для того, щоб в певний час ці плоди визріли, і був результат з того всього. Ось ця вітрина – це результат праці якихось певних людей. Це результат Божого благословіння, за яке ми сьогодні дякуємо. Сьогодні перед початком зібрання я деяких молодих людей зробив таке опитування. Без камери, бо коли ми робимо це на камеру, люди стараються десь втікти. Я запитував досить просте запитання. От коли я його зараз озвучу, можете запитати самі себе в голові своїй. Який найвагоміший результат вашого життя до сьогоднішнього дня? Який найвагоміший результат ви маєте в вашому житті на сьогоднішній день? Я просив молодих людей відповідати так швидко, не думаєте, що перше прийшло в голову. Ну, хтось каже, Audi A7. Каже, мріяв, маю результат. Хтось каже, пропозицію зробив на минулому тижні, результат, пропозицію дівчині вийти заміж. Результат, ну також, десь до цього треба було дійти. Хтось каже, що двоє дітей, результат. Це ще не кінець. Чи троє, вибачаюсь, тоді троє було дітей. Ну, це ще не кінець. Також результат. Хтось каже, ну, вивчився, отримав звання доктора. Хтось каже, що прийняв хрещення. Хтось каже, результат те, що я є дитиною Божою. От коли глубше вже постояти, подумати, не перше, що в голову приходить, а далі, вже починають співати якісь більш вагоміші речі в житті. Але кожен з нас певні речі в своєму житті обмальовує або підкреслює як певний результат свого життя. Чого ми досягнули і що ми маємо на сьогоднішній день. Хочу разом з вами зачитати Євангелія від Івана, 15 розділ і 16 вірш. «Не ви мене вибрали, говорить Господь, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід вас зостався, щоб дав, що дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should abide, and that whatever you ask the Father in my name, he may give it to you». Декілька моментів, які я хотів би на цьому короткому вірші Слова Божого, який підсумовує
ту, скажімо, притчу або ту ілюстрацію, яку Ісус Христос говорив від початку 15 розділу Євангелія від Івана. Три питання. Що таке плід в біблійному контексті? Того, що в нас з кожного плід чи результат може відрізнятися. Чому Бог бажає, щоб ми були плодовитими або приносили плід? І як бути плодовитим? Плід, якщо ви відкриєте Біблію, плід в біблійному контексті, це може бути просто от реальний плід. Ананас, банан, яблуко, перець, будь-який плід землі, яка земля дає. Так Бог створив цей світ, щоб ті рослини, які живуть, вони продюс або виробляли плоди. І в тих плодах є насіння, яке може розмножуватися. Плід – це також може бути в певних моментах. Біблія каже, що діти – це плід утроби. Біблія каже, що хвала Богу – це плід наших уст. Біблія каже, що плід – це результат. Result or outcome. Благословен той, хто покладається на Господа, бо знає він, що Господь його надія. Він буде, мов те дерево, що при воді росте, що над потоком простягло своє коріння, і спеки не боїться, і зеленим листям вкрите. Рік посухий, і той йому байдужий. Воно й тоді не перестає плодоносити. Схоже місце, як в псалмах написано, але це говорить книга пророка Єремії. Говориться про простий результат. Якщо ти покладаєшся на Бога, якщо він твоя надія, ти як дерево, яке росте при воді, і в тебе буде певний результат, в тебе буде певний плід. Твій плід буде приноситися в свій час, і тобі не страшна посуха або не страшні ті обставини життя, які навколо тебе. Це результат або плід. Біблія каже, що плід – це також наслідок. Якщо результат, ми зазвичай говоримо, результат – це позитивні речі в нашому житті. Ми до чогось стремилися, ми вкладалися в щось, наш час, енергія, гроші, наші ресурси, і ми отримали результат. Наслідок – це також плід. Написано в притчах 14:14. The backslider in heart will be filled with the fruit of his ways, and a good man will be filled with the fruit of his ways. В українському перекладі читати, хто підступного серця насититься, той із доріг своїх, а добра людина із чинів своїх. Ось про те, що сьогодні пісні були, чи про те, що ми говорили. Те, що ми вкладаємо, або в що ми вкладаємо, воно буде певні мати наслідки для нашого життя. Плід – це результат, і плід – це наслідок того, що ми робимо, як ми робимо, як часто робимо, як ми стараємося його зробити. І плід – це також свідоцтво. Написано в Євангелії від Матфія, 7 розділ. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на терні збирають, а фіги з будяків? Так ото родить добрі плоди, кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Якщо повернутися до Євангелії від Івана, 15 розділ, 16 вірш. Написано, що Бог хоче бачити від нас плід. Що це плід? В чому заключається цей плід? Знаєте, часом люди ставлять перед собою таку ціль. Ну, плід – це, напевно, побільше людей привести до Бога. Але апостол Павло каже, що ми всі є співпрацівники в Божому ділі свідоцтва людям Євангелії. Хтось садить, хтось поливає, хтось зрощує, але Бог – є над всім цим. І від нього залежить, чи з'явиться нове життя, чи не буде його. Момент, ми можемо часто ставити для себе таку місіонерську місію, що я маю сьогодні сказати людям, з якими я зустрічаюся. І якщо людина приймає наше слово, ми часом записуємо цей результат на свій рахунок. Але насправді зміну в серці людини приносить не наше слово, а дія Духа Божого в серці людини. І це не може рахуватися чисто нашим плодом, який ми можемо принести перед Бога. Євангелія від Івана, якщо повернутися раніше, 15 розділ, 5 вірш, каже так. «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, то й рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Ісус Христос каже, що Він є джерело життя,
і плід росте на ньому. Щоб нам приносити плід, потрібно бути зв'язаним з джерелом життя, і тоді в нашому житті буде плід. Свідоцтво Божої присутності в нашому житті. Галатам, 5 розділ, 22-23 вірші. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there are no law. Але плід Духа Святого є любов, радість, мир, терпіння, доброта, добрість, вірність, лагідність, здержливість. Проти таких немає закону. Плід християнина – це свідоцтво і вираження природи Христа в житті Його. Плід в нашому житті – це не люди, яким ми сказали про Бога, які повірили в вістку Євангелії. Плід в нашому житті – це не просто, не знаю, Audi A7. Плід в нашому житті – це навіть не наше хрещення. Це та робота, яку робить Христос в нашому житті. Але плід, про який говорить Бог і який Він хоче від нас, це наше змінене життя, наше життя, яке відображає образ Христа в нас. Це плід, про який говорить Євангелія від Івана. So clearly the fruit of the Christian is the evidence and the expression of the nature of Christ in us. Хочу сказати, що плід, про який говорить Біблія, з чим порівнює наше життя Біблія, він є їстивний. Да, якщо от з цієї ялинки, чи з цього зеленого дерева, що схоже на дерево, зняти будь-який з таких плодів, він є їстивний. В Божому концепті нашого життя плід, який би мали ми приносити в своєму житті, він є їстивний, або він той, який є сприйнятний іншими людьми. Від того, якого можна отримати користь, від того, якого можна побачити Бога. Коли Ісус Христос каже, що не Він, не ми Його вибрали, але Він нас вибрав і покликав, і поставив, щоб ми йшли і приносили плід, Він говорить про конкретний образ нашого життя, який буде служити на добро для інших людей. Просто ось таке питання для кожного з нас, щоб воно десь пройшло через наші мізки. Через наш розум. Як стиль нашого життя, як наш the way we live our life, як він впливає на людей навколо нас, починаючи з нашої сім'ї, наших співробітників, членів церкви, ваших друзів і інших. Як стиль вашого життя впливає на людей, які поряд з вами? Який плід вашого життя вони вкушають? Того, що те, як ми живемо, воно стає для когось або хорошим, солодким, або кислим плодом. Христос каже, я хочу, щоб ви приносили плід, який достойний мене. В іншому місці написано, що приносите плоди, які рівнозначні вашому покаянню. Якщо ви сказали, я неправильно жив, Бог, я тебе потребую, я хочу, щоб ти був у моєму житті, то живи таким чином, щоб твоє життя було гідне Ісуса Христа, або гідне тих слів, які ти сказав в своєму житті. Гідне покаяння. Плід з Божого дерева, він єстивний. Він хороше, змінене життя. Це хороший вплив на інших людей. Другий момент. Чому Бог хоче, щоб ми були продуктивними? Чому Бог хоче, щоб ми приносили плід? Євангелія від Івана, те ж саме 15 розділ, 8 вірш. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Ось він говорить момент, якщо наш плід – це бути учнем Ісуса Христа, це наслідувати або йти Його шляхом, Його слідами. Якщо ми йдемо тим шляхом, в нашому житті виростає їстивний плід, який служить на добро для інших людей. З того плоду люди вкушають і через той плід прославляється ім'я Бога. Бути плодоносним в своєму житті – це it's not an option. У вас є опція, чи бути плодоносним, чи не бути. It's not an option. Це тільки один шлях, яким ми можемо розвиватися в своєму житті.
Бути плодоносним в нашому житті – це не вибір. Я хочу приносити плід, чи я не хочу приносити плід. Це єдиний шлях, яким ми можемо йти. Приносити плід – це причина, чому ми є християни. That's our purpose. To be fruitful, to бути плодоносними або бути результативними. Я буду ще декілька разів звертатися до цього дерева, яке стоїть перед нами. Ви знаєте, що представляє себе це дерево? Давайте уявимо, що це справжнє дерево. Це дерево – декоративне дерево. Воно не служить для того, щоб на ньому росли плоди, з яких би хтось би харчувався, крім білок, які збирають шишки з вічнозелених дерев. Ми, як люди, не можемо знайти з нього щось їстивне для себе. І далі, використовуючи ось цю аналогію дерева, я хочу сказати, що на Божому дереві ростуть їстивні плоди, а другий момент – в Бога нема декоративних дерев. В Бога нема декоративних християн. Що ми зробили з цим маленьким деревом? Ми поцепили на це дерево плоди, які не належать йому. Чому? Уявіть, що це дерево – це певний сорт людини. Вона бачить інші дерева, які навколо себе, на яких ростуть живі, настоящі, справжні плоди. Щоб виглядати схожою на ті дерева, ось ця людина прикрашає себе такими плодами. Гарно виглядить до певного моменту. Це дерево насправді не є плодоносне. It's not a fruit tree. Да? На ньому не ростуть плоди. Воно служить для того, щоб, можливо, тінь створювати, щоб зробити нам хороший такий живий забор вдома для інших цілей. Але це не плодове дерево. Це ялинка, або давайте назвемо його вічно зелене дерево. Воно є декоративне. Коли Бог каже, що я покликав вас і посилаю, щоб ви приносили плід, він не дає нам вибору, чи ми хочемо приносити, чи не хочемо. Якщо Бог вас покликав, якщо він вас вибрав, якщо ви в своєму житті почули голос Божий, сьогодні він посилає нас, кожного, в це життя, щоб ми приносили плід, змінене життя християнина. Те, в якому відображається сам Ісус Христос. І це не наш вибір або опція, як ми можемо жити або не жити. Плодоносіння, воно є таким ж самим чинником, як логіка або творіння, яке ми навколо себе бачимо, яке свідкує про те, що Бог живий і Бог реальний. Коли ми, можливо, вам часом доводилося говорити з людьми, атеїстами, можливо, серед нас є люди такі, які не вірять в існування вічного, всесильного і люблячого Бога. Можливо, часом приходилося приводити деякі аргументи про те, які би свідкували про те, що Бог існує. І ось одним із аргументів того, що Бог існує, є просто звичайна логіка. Нічого з того, що ми бачимо в цьому світі, чи бачимо навколо нас, не з'явилося просто так, з не себе. Ми цього літа, коли були в таборі дитячому в Україні, я робив такий приклад. Розібрав на дуже маленькі запчастини смартфон. Положив в одну банку і казав, щоб люди трясли його, і щоб цей телефон склався назад, всі частини склалися назад, так як вони були. Якщо ми люди розумні, то ми розуміємо, що воно назад не складається. І все, що було створено, воно мало певного дизайнера, певного творця, який вкладав певний зміст те, що ми вклали. Було зроблено, чи ми чим користуємося. Так само з Всесвітом, якому ми є. Це дуже складний система і механізм. Воно свідкує про те, що Бог є. Коли ми дивимося на творіння, ми розуміємо, що у кожного творіння є творець, і це творіння свідкує про те, що Бог є. І ось коли сьогодні Бог каже кожному з нас, я хочу, щоб ти йшов і приносив плід, він говорить іншими словами, коли в твоєму житті буде плід, мій Отець Небесний прославляється, і твоє життя є реальним свідоцтвом про те, що Бог є. Ви знаєте, нам часом не вистачає слів, коли ми говоримо з людьми в своєму житті на роботі. Як доказати людині, що Бог є? Самий реальний і дійсний момент того, щоб сказати, що Бог є реальний, це наше власне життя. Про такий плід говорить Бог. Якщо цей плід присутній в твоєму житті, для людей інших є реальність чітка, ясна.
Бог існує. Якщо ви ділитесь з кимось своїм свідоцтвом, ким я був і ким мене зробив Бог, це свідоцтво того, що Бог є, це свідоцтво, яке, ну знаєте, молодь каже такими словами, покруче того, що людина може в книжках прочитати. Плід нашого життя необхідний для того, щоб люди інші бачили реальність Божу. Саме тому Ісус Христос каже, я покликав вас і послав, щоб ви приносили плід, щоб іншим людям було ясно, чітко видно, Бог існує. Бог всесильний, Бог люблячий, Бог прощаючий, Бог милуючий. Такий Бог існує. Плодоносіння є свідоцтвом Божого існування і Його сили. Що таке є продуктивність? Або чому от певні дерева довго не родять плодів? Чому в певних деревах мало плодів, а в інших деревах є багато плодів? Чого одне і те саме дерево, тип дерева, який росте у вас в саду, на одному більше, на одному менше? Від чого залежить продуктивність наша? Івана 15:7. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Реальність християнського життя, коли хтось з вас спробував слідувати за Ісусом Христом, показує те, що Бог відчинив двері нашої тюрми, Він віддімкнув всі замки, але ми часом продовжуємо сидіти в камері цієї тюрми і не хочемо вийти з неї, навіть коли двері відкриті. Ми часом виходимо з цих дверей і ми бачимо, що насправді ми самі по собі нічого не зможемо в своєму житті контролювати. І гріх так само реальний для нас, як і раніше. Він втратив над нами силу, але його присутність реальна. Плодовитість в нашому житті, ми хочемо часом її зробити таким artificial way, да, іскусственним способом. Ми хочемо, щоб в нашому житті був видно, рясно, або так чітко, яскраво видний був Ісус Христос. І коли ми сталкуємося з реальністю свого життя, і ми бачимо, що ми грішимо, ми робимо декілька неправильних виборів в своєму житті. Ми думаємо, що плід реальний буде в нашому житті видно, коли я буду сидіти в тюрмі, коли навколо мене не буде ніяких спокус. Або якщо я піду в монастир, стану монахом, коли біля мене не буде ніяких спокус, тоді буде реально видний Ісус Христос. Перший момент нашого неправильного думання в тому, що навіть в тюрмі і монастирі думки приходять, які спокушують вас. Але в тюрмі і монастирі круг вашого впливу зменшується. Христос хоче, щоб ми були плодоносними і приносили плід, і щоб плід нас впливав на життя інших людей. Він не каже нам замкнутися в тюрмі, він не каже нам видалити всі ваші social media accounts, але якщо вони контролюють вами, а не ви їми, то варто їх видалити. Він каже, живи серед ось цього всього, де ти живеш, і принось плід. Плід, він не є іскусственним, який ми можемо самі на себе нацепити. Ісус Христос каже, я хочу, щоб твій плід був настоящий. Не той, який росте на тому дереві, якому він не належить. Я хочу, щоб твій плід був той, який виростає на тобі від мого впливу на твоє життя. Проблема наша заключається в тому, що ми хочемо самі контролювати своє життя, і ми хочемо в своєму житті самі зрощувати цей плід. Ми хочемо відмежуватися від всіх спокус і всіх людей, які нас ведуть до роздраження, до недовольства, до нарікання. Але Ісус Христос каже, навпаки, мій плід буде рясно видний в тобі, коли ти будеш жити серед ось цього всього, але я буду пробувати, моє слово буде пробувати в тобі, а ти будеш пробувати в мені. Скажіть, чи є різниця того, коли ви візьмете пів склянки цукру і залєте гарячою водою, чи навпаки, візьмете склянку води і засипете туди пів склянки цукру. Чи є різниця на виході? Якщо ви розмішаєте цей цукор, він розтвориться в воді. Ісус Христос каже, перебувай в мені, і нехай моє слово перебуває в тобі. Будь оточений моїм словом, і це та реальність, яка зможе змінити твоє життя, і тоді в твоєму житті буде видний реальний плід.
Ви знаєте, ми часом, як батьки, ми робимо дуже багато помилок у вихованні своїх дітей. Все, що ми робимо, часто ми ставимо жорсткі рамки для дітей. Ми думаємо, що якщо вони будуть виростати в цих рамках, то вони виростуть справжніми християнами. Але справжнє батьківство заключається в тому, щоб помогти своїй дитині вирости християнином серед того гріха і спокус, які є навколо них. Потрібно вчити своїх дітей, як правильно, раціонально і безпечно користуватися social media accounts. Не просто відрізати їх і сказати, ти не будеш ними користуватись, поки ти зі мною живеш. Вони будуть користуватись, коли ви їх не будете бачити. А ще гірше буде, коли вони відійдуть від вас, і тоді кажуть, всі замки злетіли. Потрібно вчити самого себе і вчити рідних своїх, як жити серед цього світу. Єдиний вихід, який ми можемо бачити в Слові Божому, щоб наш плід був рясний, яскравий і видний для інших людей, і від того плоду могло бути толк в житті інших людей. Це коли ми своє життя не просто покаялись перед Богом і сказали, Боже, прости мене за всі мої гріхи, які я зробив до цього, а зараз я постараюся жити краще. Зміна приходить в наше життя, коли ми кажемо, я не міг раніше жити, Бог, правильно. І зараз я не зможу сам жити. Мені потрібна реальна твоя сила в своєму житті. Знаєте, ось це дерево репрезентує життя багатьох з нас. Надіюся, можливо, декого з нас, не багатьох. Але що відбувається в нашому житті? Ми кажемо, так гарно ті живуть, так гарно той живе. Так той, ось вона така спокійна, і він такий доброзичливий. Наведіть самі такі позитивні якості характеру. І ми кажемо, якщо я приміню свою волю, візьму себе в руки, якщо сам себе переконаю, що я можу чогось досягти, то в мене такий самий буде плід в своєму житті. Знаєте, на що це похоже? Ось на оце дерево, на якому висять ці плоди, які не належать цьому дереву. Це ілюстрація нашої волі власної людської, і це ілюстрація нашого самого переконання, самоубіждення. Коли я, можливо, приходжу в церкву, познайомився з церквою, ходжу в церкву, мені подобається ця обстановка, і я кажу сам собі, ти знаєш, я думаю, що я зможу скопіювати поведінку інших людей. Вони правильно живуть. І я думаю, що я зможу, знаєте, зробити copy and paste in my life. Я можу зробити, від них взяти щось схоже і поцепити на себе. І в певний момент нашого життя, силою нашої волі, якщо ви сильні, емоційна людина, щось схоже може відбуватися в нашому житті. Щось схоже може відбуватися в житті кожного християнина, який залишає силу Божу, а покладається чисто на силу власну. Він каже, подивись, який я спокійний, подивись, який я вдячний, до того часу, поки Бог не забирає те, за що я вдячний, або до того часу, поки Бог не посилає нам такі обставини або людей в наше життя, які вивітрюють наш спокій, як дезодорант вивітрюється, коли ми вийдемо на повітря. Швидко. Якщо ми покладаємося чисто на власні сили, наш плід тимчасовий. Знаєте, що відбудеться з цими плодами, якщо сюди дати, як кажуть, excessive heat, якщо примінити забагато тепла сюди? Якщо тут температура буде довший час підвищена, то ці фрукти, вони зіжмуться, вони почнуться, зсихатися. І буде реально видно, що ці плоди, вони тут навішані на цьому дереві. Якщо це дерево добре потрусити, вони від нього зваляться. Бо вони не ростуть на ньому, вони тільки на ньому нацеплені. Те ж саме відбувається з нашими власними людськими зусиллями, коли ми хочемо власними силами привести своє життя в порядок. Коли в нас втрачається спокій, знаєте, що ми робимо? Ми тейп шукаємо, де б то той плід прицепити назад. Ми шукаємо різні засоби, як би його назад повернути. Але про плоди, які говорить Бог, послані до Галатів, любов, мир, радість, довготерпіння, добрість, здержливість – це не є плоди, які виростають завдяки благоприємним обставинам, які є в нашому житті. Нас позитивні люди оточують, у нас все класно йде. Це плоди, які виростають в нашому житті
як кажуть, against all the odds. Навпаки, в протиріз всім обставинам і всім людям, які є навколо нас. Це плоди дії Духа Святого в нашому житті. Коли Бог каже, Ісус Христос каже, я хочу, щоб ви приносили плід. Плід ваш – це змінене життя, це образ Ісуса Христа, який відображається в вас. Чому це важливо? Тому що коли воно у вас буде присутнє, мій Отець прославиться, інші люди будуть бачити, Бог реальний, Бог існує. Бог справедливий, Бог люблячий, Бог прощаючий. І цей плід, третій момент, цей плід не можна виростити самотужки. Це результат дії або роботи Духа Святого в нашому житті. Кожен день в нашому житті він має починатися з того, що я кажу, я здаюсь сьогодні, Бог. Я вчора пробував сам приводити своє життя в порядок, і позавчора. І результат був той самий. Мені сьогодні потрібна твоя дія. Мені сьогодні потрібна твоя благодать. Того, що я не можу мирно і спокійно говорити зі своїми дітьми. Вони мене напрягають своєю поведінкою. Того, що я не можу розмовляти зі своїми друзями, того, що я їм заздрю в чомусь, того, що я не можу нормально поводитися зі своїми співробітниками на роботі, того, що вони ось такі невдячні, ось такі інші, інші, інші. І кожен день починається того, хто слідує за Ісусом Христом, з того, що він каже, Бог, я здаюсь. Мені треба твоя сила, щоб в моєму житті виросли ці плоди. Без зміни генеруючої сили неможливо побачити хороший плід. Зріст плоду – це складний процес. Потрібне дерево чи рослина, на якому вони росли. Якщо це дерево, потрібно, щоб був цвіт, щоб були бджоли або той, хто запилить ці дерева. Потрібно, щоб був вітер. Потрібно, щоб було сонце. Потрібно, щоб була вода. Так само є складним процес нашої зміни або перетворення нас в образ Ісуса Христа. Він не приходить за один день. Він відбувається день за днем, день за днем. Але він приходить тоді, коли ми ставимо ціль перед собою. Я хочу змінюватись. Я хочу не змінюватися власною силою, а силою Божою. Не ми самі себе змінюємо. Ви знаєте, щоб на дереві, на ось цьому дереві появилися власні його настоящі плоди, не чужі, які він від других насмикав і на себе поцепив. В цього дерева має відбутися одна корінна зміна. Воно має стати іншим деревом. В нашому житті, наше життя ніяк по-іншому не зміниться, ніхто нас не зможе змінити, крім того, якщо Ісус Христос змінить наше серце. Змінить стиль нашого мислення, да? Наш майндсет. Якщо наш майндсет, стиль нашого мислення, стиль нашого життя буде змінений, відповідно буде змінена наша поведінка. У нас є, знаєте, у нас є часом три таких основних екскюза або відговорки, чого моє життя не міняється. Ми кажемо, навколо нас люди не ті. Але зрозумійте, не люди формують наш плід. Наш плід формує Бог. Якщо ваш плід залежить від інших людей, тоді ваша любов корисна. Якщо ваш мир залежить від інших людей або від інших умов, тоді ваш мир тільки по сприятливих обставинах. Якщо ваш мир, якщо ваше довготерпіння залежить від інших людей, то ваше довготерпіння тільки залежить від того, якщо ви будете знати, скільки треба терпіти. А Боже довготерпіння говорить, ти терпи, не знаючи строку терпіння. Якщо ваш плід залежить від того, які люди навколо вас, то ваша радість – це просто емоційний всплеск. Якщо ваш плід залежить від тих людей, які навколо нас або обставин, то ваша доброта, вона вузькопрофільна. Я добрий тільки з тими, хто добрий до мене. Інша наша відговорка – це те, що в мене такий темперамент. А часом ми плутаємо темперамент з характером. І ми кажемо, я такий народився, мене не можна змінити. Чотири приклади для нас. Просто, щоб ми осмислили те, хто ми є по народженню і ким ми можемо бути. Хтось з нас народжується з такою, знаєте, міцністю, такий solid. Hardness, твердий такий в характеру.
Це наш темперамент або ось те, що закладено в нас от природою. Те, що Бог просто дав нам такими народитися. Але подумайте над цим. Наші якості темпераменту нашого, нашої природи просто це такі нейтральні клавіші, як є у цих інструментах. Це нейтральні клавіші. Наша hardness, наша така міцність, вона може розвитися в дві сторони. Ми можемо бути або упертими, або виносливими, або терплячими. Все залежить від того, хто грає на клавішах нашого життя, або по чиїх нотах ми живемо. Якщо ви родилися м'якосердечними, ви можете бути вразливими, обідчивими, ви можете розвиватися в одну сторону, або ви можете стати співчутливими, да? Compassion проявляти, співчуття. Люди, які мають м'яке серце. У вас є два шляхи розвитку. Якщо ви народилися такі, знаєте, люди є осторожні. От дивися на дітей, двохрічні діти. І одна біжить, не дивлячись, куди біжить. А інша дитина, ніхто її ще не вспів цього носити, але вона дуже осторожно поводиться. Якщо по вашому темпераменту ви такі осторожні люди, ви все так робите carefully, у вас є два шляхи розвитку. Ви можете стати ті, які є gentle, лагідні люди. Або ви можете стати просто боягузами в вашому житті. Ніколи не говоріть, що вас не можна змінити. Ми народжені з певними завдатками, але все залежить від того, хто грає на клавішах нашого життя, по чиїх нотах ми живемо. Якщо ви художник, ну давайте скажемо так, хто малює, краски одні й ті самі, хто малює, чи фарби одні й ті самі, хто малює картину вашого життя. Якщо вам зручніше, ви драйвер, я скажу, у вас може бути одна і та сама автомобіль, але по чиїй карті ви їдете, по якій ви дорозі їдете, такий і результат. Наше життя можна змінити. Наш темперамент, він той є, який є, але він може розвиватися в дві різних сторони. Не умови нашого життя впливають на наш плід в нашому житті. Два царі, Ірод і Давид. Ірод чує, що народилося маленьке дитя, яке може стати царем, і його викликає це занепокоєння так, що він вбиває велику кількість малих дітей. Давид, той, проти кого повстав його власний син, він приносить перед Бога своє переживання, прочитайте третій псалом, і він каже: «Бог, в тобі вся моя надія, мене не тривожить це, я вірю тобі». Не умови нашого життя, не наш темперамент, не люди, які навколо нас формують наш плід, а сам Бог. Сьогодні хотів би, як ми зараз будемо молитися, просто запропонувати вам пару практичних порад. Якщо це для вас затронуло ваше життя, якщо ви розумієте, що цілі вашого життя дуже приземлені, ви встаєте зранку, і для вас результат сьогодні це просто відробити день. Для вас результат сьогодні – це просто щось купити нове. Якщо ви розумієте, якщо ви християнин, ви розумієте, що результат – ваш був неправильно окреслений, я запрошую вас сьогодні, завтра, поставте правильний ціль в вашому житті. Наше життя не заключається в тому, щоб просто розказати чим побільше кількості людей про Бога і шукати слова, що ж то я маю сказати. Ціль нашого життя або те, що Бог хоче від нас, Він хоче від нас, щоб ми приносили плід. Поставте перед собою ціль кожен день, коли ви починаєте цей день. Бог, я хочу сьогодні мінятися. Я хочу закінчити цей день не таким, як я його почав. Ти знаєш, що мені бракує. Ти знаєш мої слабі сторони. Поможи мені в цей день зрости. Якщо ви не будете ставити цю ціль перед собою кожен день, в вашому житті не буде ніяких змін. То що ціль, яка поставлена перед собою, щоб досягти цю ціль, ми шукаємо методи. Щоб змінюватися, пару простих моментів для вас. Ви хочете почати завтра понеділок правильно? Ляжте сьогодні раніше спати. Не подивіться муві, а взагалі перевірте, що ви дивитесь, тому що це формує вашу свідомість. Відложіть всі ваші заняття. Ляжте сьогодні раніше спати, щоб завтра стати на півтори години або хоча б на годину раніше того часу,
чим вам потрібно, щоб зібратись на роботу. Почніть ваш день з того, що ви будете мати такий quality time з Богом, якісний час з Богом. Розкажіть йому, що ви перед ним здаєтесь, розкажіть, що вам потрібна його сила. Усвідомте це. Ви знаєте, Олесь говорив приклад, що солодкі ті пруди, за якими ти лізеш на дерево. Знаєте, чому вам не вистачає? Щоб мати якісний час з Богом, це лізти на дерево. А ми встаємо часом впритик, ми пробігли через те дерево, чуть-чуть труснули, нічого не впало і пішли далі. Якісний час з Богом – це встати пораніше і залізти на дерево, зірвати той плід і з ним іти далі. Якщо ви встали зранку, не відкривайте першим ділом телефон. Відкрийте свою паперову Біблію. Відкриєте телефон, у вас буде 50% шансу переключитися з Біблії на всі інші applications, які у вас є вдома, на телефоні. Відкрийте свою паперову Біблію і проведіть свій час з Богом, навіть лежачи в ліжку. Якщо ви бажаєте реальних змін в своєму житті, якщо ви бажаєте, щоб реально плід був видний в вашому житті, почніть робити елементарні речі. Зробіть своє життя підзвітним комусь іншому, щоб ось ця звичка першого дня в тижні не закінчилася на другому дні. Війдіть в таку групу учнівства, де групу, чоловіки з чоловіками, жінки з жінками, молодь з молоддю. Зробіть себе підотчетним комусь, що ви дійсно читаєте Біблію і практикуєте в вашому житті. Читаєте не для галочки, а читаєте для того, щоб змінюватись. Виберіть двох людей після того, як ви почитали Біблію і чомусь навчилися, натекстайте цим двом людям і скажіть, оце урок цього дня для мене, який я взяв. Реальні зміни будуть приходити в ваше життя. Але для цього потрібно робити дуже елементарні і прості речі. І ще одне побажання. Перестаньте дивитися телевізор. Прочитайте одну хорошу книгу. У нас є хороша церковна бібліотека. Зайдіть, вам порадять хорошу книгу для вашого віку, для вашого стану, для ваших потреб. Почніть щось робити в своєму житті. Реальні кроки. Христос хоче від нас плоду, щоб його Батько Небесний був прославлений. Плід – це змінене життя наше. Ми не можемо самі нацепити на себе плоди, які вирощує Бог. Вони вирощуються самим Богом. Щоб вони виросли в нашому житті, нам потрібно перебувати в Бозі. Помолимося. Наш Бог і Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою мир, Твій мир, Твій спокій, Твою любов, довготерпіння, милість, добрість, благість, здержливість. Те, що ти по милості своїй можеш виростити в житті нашому. Я прошу прощення за самого себе, що бувають часто в моєму житті такі моменти, коли певну сторону плоду я хочу сам своїми силами зростити. І прости кожного з нас, хто, можливо, це старається практикувати в своєму житті. Поможи кожен день здаватися перед тобою, на милість твою. Розуміти, наскільки велика Твоя сила, наскільки велика Твоя благість. Благослови, Господь, тих наших друзів, які з нами знаходяться, але які ще не віддали своє життя для Тебе. Можливо, хтось з них хоче вести моральне життя, але кожен раз падає. Поможи кожному з них зрозуміти свою потребу в Тобі. Просити в Тебе прощення і просити в Тебе сили. Я прошу, щоб Ти зростив свій плід рясним в нашому житті. Нехай будуть перед нас ті люди, які нас засмучують, від яких нам хотілося б втікати, нехай будуть нас оставлені ті, які не є благоприємні. Але будь ласка, з нами. І поможи нам бути з Тобою і в Тобі. Тобі слава, честь, хвала і поклоніння. Амінь. Якщо чи якимось чином церква для вас нова, Біблія для вас нова, але ви хотіли би мати молитву чи спілкування з служителями нашої церкви, ми будемо раді з вами говорити і спілкуватись. Ви можете знайти ось зараз нас в цьому частині приміщення. А зараз, будь ласка, оголошення. Друзі, на цьому наша офіційна частина служіння, вона є завершеною.
Ми дякуємо усім присутнім, які були сьогодні в цьому залі, і тим, хто приймали участь, і дякуємо пастору за цінне слово. Хай Бог благословить усіх вас, і хочемо запросити вас до такого церковного спілкування, яке перейде в інше приміщення. Ось в наступному приміщенні для вас приготовлена така смачна їжа, назвемо це фуршет. Це час для спілкування, час для знайомства з новими людьми один з одним, тому ми запрошуємо вас для того, щоб ви могли туди піти, але для того, щоб там був порядок, я б дуже просив би батьків, прохання від тих, хто приготували, слідкувати, будь ласка, за дітьми, це перше. А також, щоб там був порядок, ми станемо в одну чергу від центральних дверей, і в тому кафетерії є кава, бутерброди, а також в іншому приміщенні теж приготовлена їжа. І щоб ви не йшли через ті двері назад, будь ласка, виходьте на парковку через інші двері, які йдуть вздовж будинку. Будь ласка, такі всі об'яви і... Да, і давайте ми ще звершимо одну молитву за ось ту частину, яка є в цьому залі. Господь, ми дякуємо тобі за те, що ти дарував для нас слово, дякуємо тобі за гарний час, який ми мали сьогодні тут. Ми просимо твого благословіння і на іншу частину, яка зараз буде. Господи, благослови цю їжу. Ми дякуємо тобі за те, що ти добрий Бог до нас, і ми маємо їжу на наших столах. Господи, благослови нас, благослови наше спілкування, і хай там буде прославлене ім'я твоє святе, наш добрий і вічний Господь. Амінь.